Ми не збираємося скласти руки. Ми теж будемо діяти. І раз в області, за оцінками КРУ, за останні 2 роки просто пограбовано платників податків і обласний бюджет на 700 мільйонів гривнів, то власне ми сьогодні відповідно вимагаємо відставки голови обласної державної адміністрації Василя Берташа. І завтра ми будемо пікетувати адміністрацію президента. Також з вимогою відставки Василя Берташа, так як він відповідає за соціально-економічний розвиток і він відповідає власне за ту корупцію, яка твориться зараз в області і, зокрема, в місті.